Студенти-медики проти нового закону. Мова про положення про інтернатуру. Його опублікували на сайті Міністерства охорони здоров'я України і тепер обговорюють. Мітингарі у Дніпрі вийшли під стіни облдержадміністрації. Студентів-медиків не влаштовує те, що за цим положенням інтернатура триватиме не 3, а 6 років. Згідно із проєктом, перші 3 роки – власне інтернатура, потім іще 3 – резидентура. Також скоротили кількість спеціальностей, на які можуть потрапити молоді лікарі – з 34 до 13. Обурює мітингарів і тестування, яке треба буде пройти, аби стати інтерном. За цією системою на інтернатуру за обраною раніше спеціальністю потрапляють студенти з найвищими балами. Хто написав тест із гіршим результатом, може проходити інтернатуру хіба сімейним лікарем. Такий підхід МОЗу обурює найбільше випускників, які провчилися вже 5,5 років. Мы должны, грубо говоря, 6 лет после окончания академии, 6 лет, еще 6 лет, работать за 3200 зарплату. На эту зарплату просто до 28 лет прожить нереально. Многие из нас не хотят идти семейными врачами, да и не каждый может работать семейным врачом, так как для того, чтобы быть семейным врачом, нужно быть хорошим социологом, хорошим психологом. Мы не против реформы, но мы за нормальные нововведения, которые устраивают и страну, и будущих врачей.